Всім привіт! До вашої уваги торцювальна пилка від компанії Bosch моделі GCM 216. В даному відеогляді відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про переваги та особливості саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у комплекті постачання знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Сама торцювальна пилка, мішечок для збору пилу, дві подовжувальні ланки та струбцина. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Потужність 1,3 кВт. Максимальна кількість обертів 4800 обертів на хвилину. Діаметр диску 216 мм. Посадковий отвір 30 мм. Вага інструменту 9,1 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг та особливостей саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це те, що в даній торцювальній пильці наявний лазер, а отже ви чітко бачите напрямок різу. Крім того, на руків'ї інструменту також знаходиться і блокування непередбаченого пуску. Отже, поки ви не посунете спеціальний важіль, у вас не буде змоги запустити сам інструмент. Наразі торцювальна пилка знаходиться в стані транспортування. Для того, щоб її розблокувати, треба посунути спеціальний важіль і вже можна її використовувати. Для того, щоб налаштувати горизонтальний кут різу, треба натиснути на спеціальний важіль, що знаходиться знизу. Як ми бачимо, з кожного боку у нас по 3 позначки – 45, 30 та 15 градусів, та відповідно по центру знаходиться 0. Окрім цих кутів, можливо також налаштовувати довільний кут різу. Для цього ми встановлюємо на певну позначку і блокуємо спеціальний гвинт. Після того, як ми повністю заблокуємо цей гвинт, торцювальна пилка вже не буде рухатись по горизонту. Далі також можна налаштувати і вертикальний кут різу. Для цього в нас спеціальний важіль знаходиться з заднього боку. Ми його розблоковуємо. І відповідно в нас вже є можливість налаштовувати і горизонтальний кут різу, в залежності від вашої потреби. Під кутом 90 градусів дана торцювальна пилка може різати заготовку з висотою 60 мм та довжиною 123 мм. Відповідно, якщо ми змінюємо кут різу, наприклад, на 45 градусів, то зміниться і розмір заготовки. Отже, буде 43 мм в висоту та 123 мм в ширину. В залежності від того, який кут ви встановлюєте, змінюються і параметри різу. Далі приділимо увагу комплектації даної торцювальної пилки. Отже, ми маємо дві подовжувальні ланки, котрі встановлюються як з лівого, так і з правого боку цієї пилки. Для того, щоб заблокувати ці ланки в робочому стані, присутній спеціальний гвинт, котрий встановлюється з середини, отже, знизу торцювальної пилки. В той момент, коли ми засовуємо подовжувальну ланку, ми загвинчуємо туди шуруп і, відповідно, вона вже не буде мати змоги вискознути з робочої частини. А для того, щоб заблокувати цю струбцину саме в певному робочому стані, є спеціальний гвинт. Отже, затискаємо. І, відповідно, струбцина також далі не ковзає. Для того, щоб зробити велику кількість однакових заготовок, у нас є спеціальний упор. Ми, відповідно, його затискаємо. Якщо потрібно, виставляємо трошки менше або трошки довшу довжину заготовки. Впираємо заготовку в нього, відрізаємо і, відповідно, вставляємо наступну. Кожна заготовка буде однаковою. Далі хотілося б додати інформацію з приводу пиляльного диску, що встановлений на дану торцювальну пилку. 48 зубів, 216 діаметр, 30 посадковий отвір та 2 мм товщина самого диску. Для того, щоб даний диск змінити, є спеціальний шестигранний ключ, що зберігається в задній частині інструменту, а вірніше в мережевому кабелі. А для того, щоб заблокувати диск, присутній спеціальний важіль. Натиснули на важіль, заблокували диск. Шестигранним ключем його розблокували, зняли гайку, поставили диск, котрий вам необхідний, затиснули і, відповідно, інструмент готовий до роботи. Це не доставляє ніяких незручностей.
Сам шестигранний ключ зберігається в мережевому кабелі задньої частини інструменту. Для цього є спеціальний отвір. Для можливості швидкої заміни вугільних щиток є спеціальні сервісні вікна. Якщо поглянути на задню частину інструменту, то чітко видно спеціальний отвір для можливості підключення пилососу. Проте мішок, котрий знаходиться в комплекті, також неважко сюди встановлюється. Та досить непогано збирає пил. В якості додаткової комплектації є можливість придбати верстак від компанії Bosch серії GTA. Для того, щоб встановити торсювальну пилку на цей верстак, на ній є спеціальні отвори. Проте вона може встановлюватись і на верстаки інших брендів, саме завдяки цим отворам. Друзі, на цьому наразі у мене все. Бажаю вам вдалого використання на довгий час.